Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Білоруські військові направляються в Курськ, росіяни не можуть стримати натиск ЗСУ. В той же час колона техніки, які вирушили із Старого Дуба, авіабази на кордоні Сумської області були знищені. Ще на підході пишуть телеграм-канали РФ, як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів. Як передають телеграм-канали, рій українських дронів-безпілотників зробив пекло для понад 200 російських загарбників, а також десятка вертольотів, які окупанти приготували як резерв до майбутнього масштабного вторгнення. В той же час цілком ймовірно, що Росія готує ще одну масовну ракетну атаку на 11 серпня після масовної шахедної атаки. Висловились в ефірі телеканалу «Київ» військовий експерт. ЗСУ зроблять все, щоб превентивно нанести ударів по російських окупантах. За його словами, наразі йдеться про накопичення росіянами ракетного ресурсу. Понад те, експерт допускає провокації з боку російських агентів як в Україні, так і в інших країнах Європи. Від них чекати можна чого завгодно. Давайте не забуваємо, що вони мають доволі розвинену агентурну мережу, якісь диверсійні акти на території Європи і на нашій території можуть статися. Плюс стратегічний неядерний ракетний потенціал ми не скасовуємо. Останній залп по 71 ракету – це доволі багато. І вони можуть, та ймовірніше, накопичують новий ракетний ресурс. На мій погляд, до 5 липня ще одна ракета атака обов'язково буде. Однак, наголосив експерт, чогось аж надто особливого росіяни запропонувати не зможуть. Питання, по чому будуть бити? Можливо, змінять філософію ударів з інфраструктури енергетичної, скажімо, на транспортну. Сили ЗСУ білорусів та РДК об'єднались на Курському напрямку. У той же час бійці російського добровольчого корпусу РДК здійснили черговий рейд на території РФ, наводячи жах на мешканців Курської і Білгородської областей. Новину про те, що росіяни, які перейшли на наш бік та відкрито борються з режимом Путіна, активно обговорюють в Україні та світі. Військовий експерт Ігор Романенко розповів сайту TSN.UA, навіщо потрібні такі рейди, як вони впливають на хід війни та чим корисні для України. Експерт підкреслює, що передусім це значний морально-психологічний тиск на ворога. У складі добровольчого легіону «Свобода Росії» РДК «Сибірський батальйон» служать росіяни, які неприязно ставляться до Путіна та готові нищити його диктаторський режим. Їхні рейди – це своєрідне отверезіння росіян, які живуть на прикордонних територіях. Війна, яку вони так гаряче або мовчки підтримували, тепер гучно стукається у їхні двері. Ігор Романенко каже, що користь від таких рейдів дуже велика і вони матимуть чимало важливих для України наслідків. Передусім, це ламає міф про могутність армії Путіна. Якщо загін добровольців зумів зайти у ній шпарину та перетнути кордон і вести там бойові дії, звісно, що задіяні сили добровольців не надто великі. Військовий експерт акцентує увагу, що варто оцінювати не масштаби цього прориву, а сам факт його здійснення. Прохід добровольців підтримували вогневим прикриттям, у них є техніка, танки, їхня кількість незначна, тим не менше, щоб протидіяти цій силі, росіяни будуть змушені стягувати до дірявого кордону додаткові ресурси. Це можуть бути як резервні військові частини, так і зняті з фронту або загасити пожежу. Якщо з фронту, то це для нас найкращий варіант, бо на якийсь ділянок не буде наступальних дій, пояснює Ігор Романенко. За його словами військового експерта, росіяни вже не можуть інтенсивніше наступати по фронту на усіх його напрямках, тому прорив добровольців у тил ворога – це як мінімум психологічний тиск на тих, хто зараз сидить в окопах. Інтенсивність наступу росіян спадає. Так вони зуміли сформувати необхідні резерви наприкінці минулого та на початку цього року, але і ці резерви вже вичерпуються. Ворог щоденно стирає величезні ресурси об нашу оборону. Завдяки цьому вже зараз фіксується стабілізація ситуації на окремих напрямках фронту. Якщо підтримка західних партнерів по боєприпасах та витратних засобах, які нам вкрай необхідні, буде продовжуватись, то я гадаю, що скоро відбудеться стабілізація по всій лінії фронту. Хоча не слід забувати, що там ми маємо справу з досить потужним угрупуванням противника, у якому не озброєні і важка техніка, що дісталася їм від вагнерівців, роз'яснює деталі Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.